ковдри, смаколики, закрутка, пиріжки, шкарпетки, запчастини. А ще утеплювачі, будматеріали, овочі, фрукти, кава, чай. Офіс адвокатеси і волонтерки Ірини Кабанової вкотре перетворився на склад допомоги для наших захисників. Вночі автівка з гостинцями вирушить на схід. Допомагали і допомагають ті люди, які з 2014 року з нами. Зараз, мабуть, що як ніколи важлива підтримка солдат, військових, які перші зустрінуть у разі російської навали. Головний вантаж – двигун, лобове скло та інші запчастини для бойового УАЗика. Гроші на них зібрали олександрійці. Серед них – Євген Прошин. Я разом з задесенцем Анатолієм Петровичем уже десь 3 роки допомагаємо хлопцям, чим можемо. Новий генератор, да, купили, лобове скло купили, ну, там продуктів трохи передали. Допомогу на передову повезе на власному авто кіборг Олександр Мусулега. Так як в армію назад не беруть за станом здоров'я, значить, я можу тільки займатися, допомагати армії. Ми їздимо тільки на передовій лінії. Коли є потреба в тому, хто заїжджає, ми туди їдемо. І в основному ми веземо те, що є по потребам. Ну, плюс уже гостинці. Цього разу пункт призначення волонтерів – селище Піски, неподалік Донецького аеропорту. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН.